Гаряча зима. Місяць на розвиток програми промислової кооперації з Росією дав Кабміну Микола Азаров. Стверджує, вже у лютому мають працювати спільні проекти та, власне, сама зона вільної торгівлі з країнами СНД. Для окремих галузей, каже прем'єр, ці програми ключові, адже передбачають мільярдні прибутки та інвестиції. Відповідальним за проект призначили Юрія Бойка. Також до лютого чиновники мають подбати про залучення інвестицій в українські підприємства. Ще минулого року уряд ухвалив програму, яка передбачала майже 400 мільярдів гривень таких надходжень, однак повністю її так і не виконали. Тепер більшість міністерств мають розробити чіткі плани щодо конкретних підприємств, а надалі, сподівається Азаров, ці документи будуть корисними і в переговорах з Євросоюзом, бо покажуть економічну привабливість України. Завдання полягає в тому, щоб в лютому ми мали збалансований системний проєкт розвитку держави з повним використанням переваг, які дають зони вільної торгівлі з СНД, промислової кооперації з Росією і взаємодії з країнами Європейського Союзу.